середу на цьому тижні комітет буде працювати над президентським законопроектом 8068. Це законопроект, який стосується прийняття закону щодо національної безпеки України. Прийняття цього закону наближає сектор нацбезпеки і оборони до стандартів НАТО. Взагалі він дає інструмент вирішення багатьох проблем нацбезпеки і оборони. Тому я дуже прошу всіх бажаючих прийняти участь в роботі комітету над цим законом. І ще я сподіваюся, що цей закон будемо голосувати вже на наступному тижні, і тому знову таки прошу внести його до порядку денному не на цей тиждень, а на наступний тиждень. Дякую.